сьогодні вони повернулись до міст. Представляю ту армію волонтерів, яка також з першого дня приймає участь на наших запеклих східних кордонах нашої країни. Але ви знаєте, що для нас саме головне – це зробити все для того, щоб мати захист. Яка б мужність сьогодні наших воїнів не була, але ми повинні знати, що їм дуже потрібно знати, що за спиною у них ті люди, які небайдуже ставляться сьогодні до нашої країни, до тих людей, які сьогодні стоять на передовій. Ми теж не прийшли до вас з пустими руками. Сьогодні наше підприємство разом з Дніпропетровською фірмою розробляє дуже важливу систему захисту. Це безпілотні системи, які дозволяють згори дивитися за тим, що відбувається на кордонах нашої країни. Вони проходять останні випробування, і перший, який ми сертифікуємо, він буде направлений до вас. Я рахую, що це буде найголовніше – мати захист, і того, щоб дивитися дійсно і захищати, мати можливість захистити себе. Бо це саме головне. Для нас взагалі саме головне – це життя. Дякую вам всім. Дякую, що ви такі мужні. І хай вам з вами буде Бог. Повернення додому, зустріч з дочкою. Привіт, з товаришами. Відчуття прекрасне усього. Дружина знаходиться в Слов'янську на сході. Так що... Як? Служить 95-й аеромобільній бригаді. А я повернувся теж з ходу з Луганського напряму. Був також на сході кордону. В першу чергу ми всі хотіли повернутися чим поскоріше, живими, здоровими. Слава Богу, 100% нам вдалося. Теж переживали якби за наших батьків, переживали, як вони переживали за нас. Дай Бог, щоб всі, хто знаходиться там, і прикордонники, і інші війська, дай Бог, щоб вони поверталися всі живими і здоровими. Я щаслива від того, що дочекалася свого сина живим, здоровим, і щаслива, що він всіх хлопців своїх привіз додому живим і здоровим. Це для нас найбільше щастя. В Луганській області виконували завдання по забезпеченню охорони державного кордону, також несли службу на блокпостах. Значить, забезпечували прикриття взаємодіючих підрозділів, а також супроводжували колону. Значить, службу організовували в районі Красної Таловки, а також на станиці Луганській забезпечували розгортання нашого підрозділу і відповідно організовували службу на блокпостах. В цілому персонал показав себе з позитивного боку, всі виконали завдання на 5, як кажуть. Саме головне, що всі повернулися живі та здорові. Обстрілювали, попадали під обстріли, бувало різне.